вас в ефірі програма «Дозвольте представити». І сьогодні ми з вами поринемо в одне з найгарніших міст світу. Це столиця Ірландії – Дублін. Дублін – одне з найбільш улюблених мандрівниками столиць світу. Практично всі головні визначні пам'ятки Ірландії знаходяться на території найбільшого міста країни або в безпосередній близькості від нього. Більш того, половина популярних ірландських туристичних об'єктів розташовується саме тут. До цього переліку входять Дублінський зоопарк, Собор Святого Патріка, в'язниця-музей Кельмінгхейм та Національний центр водних видів спорту. У центрі елітної спортивної сцени Ірландії Національний водний центр та Національний зал «Арена» утворюють вражаючий об'єкт, адже там розміщено Олімпійський басейн та аквапарк. Решту комплексу присвячено спортивним майданчикам, внутрішньому тренажерному залу та висококласному фітнес-залу. Ви знаєте, що таке Гельська атлетична асоціація? Це аматорська організація ірландської культури та спорту. Її основною метою є популяризація гельських ігор, камогі, гельський гандбол та раундерс. Слова не дуже зрозумілі, але розберемося. Ці види спорту поєднують принципи, подібні до тих, що використовуються у футболі, баскетболі та регбі. Зокрема, херлінг – це командна гра кельтського походження. У херлінг грають кручками та м'ячем. Асоціація також підтримує ірландську музику, танок та мову. Кількість членів федерації перевищує 1 мільйон осіб. Символами Ірландії є арфа, кельтський хрест, ірландський вовкодав і трилисник. В Ірландії є безліч гір, які не досягають по висоті 100 метрів. Ірландія – це єдина держава, де людей менше, ніж собак. Дублінський зоопарк розташований на території парку Фенікс. Одна з найбільш популярних пам'яток у місті. Його було засновано в 1830 році. Тут мешкають слони, леви, тигри та інші екзотичні тварини. Першу стала виставка «Світ приматів», далі були відкриті «Світ котиків», «Міська ферма», «Арктичні льоди», «Африканські рівнини» тощо. Центральна частина міста ділиться річкою Ліфі на дві частини – південну і північну. На відміну від більшості міських річок світу, вона є досить чистою і багатою на рибу. З
Зелених насаджень тут не просто багато, а дуже багато. Городяни віддають перевагу вічно зеленим рослинам. Дублін здається покритим зеленню навіть взимку. У перекладі з ірландської Дублін означає «чорна вода». Городяни тут, як і раніше, активно користуються паперовою поштою, яка, до речі, працює бездоганно. Найстаріша область у столиці – це лабіринт вулиць навколо Temple Bar, який є осередком численних ресторанів, пабів і модних магазинів. Центр міста – це собор Святого Патріка, який був побудований на тому ж місці, де легендарний святий хрестив місцевих жителів. В місті також багато театрів. Найцікавіші з них – це Національний театр Ірландії, Еббі і Державний концертний хол. Фенікс парк розташований в Дубліні, найбільший парк у Європі і другий за величиною в світі. Традиційна їжа в Ірландії – це картопля в будь-якому вигляді. Тож можете насмажити собі картопельки і запланувати подорож у Дублін, хоча б віртуально. До наступних зустрічей! Не перемикайте!